Так, от бачите, що у нас тут робиться в селі Грушеві. Не знаємо, хто це наробив, звісно. Це кетуй у нас. Кому не питало, що тут робити. Місцевий пан Роман каже, не пам'ятає, аби в їхньому селі траплялись випадки вандалізму. Тому звістка про те, що на їх кладовище знищено частково чи повністю близько 40 надгробних пам'ятників, розлетілась селом миттєво. Ніколи в житті в нас такого не було, що тепер сьогодні трапилося, вчора. Ніколи в нас не було за існування нашого старого кладбища такого. Не було, або всякий вандалізму такий появився в нас у селі Грушеві, що так показати пам'ятник. Люди бідні тут і старалися, вложили свій труд. Чоловік розповідає, нещодавно на сесії сільської ради вирішили виділити ділянку під нове кладовище, бо ховати людей вже не було де. І за новим, і за старим кладовищем місцеві постійно доглядали, тому хто ж міг познущатися над пам'ятниками, не уявляють. Навіть не знаємо, чи це могли зробити чужі люди, чи свої, не знаємо. Але таких людей у нас поганих аж немає. Я не знаю, щоб це могли бути наші люди. Але кому це мішало прийти і не боятися прийти вночі на кладовище, все поперевертати, побити. Серед здогадок, які висувають місцеві, це причетність до вандалізму випускників. Бо то лише діти зробили, то не зробили. Доросла людина не могла прийти таке зробити, то лише діти. І я собі думаю, що це випускники. Раз то було в суботу ввечері, то було випускники. Пані Олена – одна з тих, в кого на цьому кладовищі поховані рідні. Там у тому рядовий дід та й брат двоюродний, чуть-чуть далі мама, а той коло хреста син, а трохи далі баба. І хоча могили рідних жінки вціліли, радіти каже, нема чому, бо сам факт такого вчинку вже не тішить. Ті, хто живе поруч з кладовищем, також кажуть, що вночі нічого не чули. Тому у селі надії на те, що вандалів знайдуть та покарають, покладають тільки на правоохоронні органи.